Об'єднання Коростеня з селами та селищами району в одну громаду – справа, як виявилось, непроста і викликала у депутатів міськради та керівництва райради та РДА змішані відчуття. Одні незадоволені тим, як втілюється у життя реформа, інші вважають, що вона не на часі, а дехто взагалі не розуміє, для чого вона потрібна. Ясність у справу вніс народний депутат України Володимир Арешонков, який був присутній цього дня на засіданні, пояснивши, що в більшій мірі це потрібно районам, ніж містам, і потрібно їм це конче. Так залишати управління територіями, як сьогодні є, особливо сільськими, неправильно, це неефективно. Буду базуватись саме на Коростенському районі. 37 сільських рад, із них 11 – це ті, які спроможні себе забезпечити, всі інші – це дотаційні, тобто ті, які абсолютно не вирішують на своїй території питання розвитку, а ждуть і чекають, коли прийде субвенція на заробітну плату апарату сільської ради. І більше нічого. Присутнім було представлено схему поділу Коростенського району на громади, який розробила робоча група. Відповідно до різного роду вимог, за словами активу, найдоцільнішим варіантом було розділити Коростенський район на три громади – Бондарівську, Лісівщинську та Коростенську. Як відбувався поділ, розповів заступник голови Коростенської районної ради Василь Клименко. Я разів 10 за вечір перечитав закон і нічого не зрозумів. Після нього через два дні вже на сайті Кабінету міністрів ми побачили методичні рекомендації стосовно існування і як втілення даного закону. Робоча група почала діяти відповідно до методичних рекомендацій, які передбачають ряд умов, виконати які непросто. Зокрема, у документі сказано, що навколо міста обласного значення можуть об'єднатись громади, які розташовані в межах 20 кілометрів. Таким містом є Коростень. Перша вимога і одразу ж складнощі, адже в цю зону не увійшли ряд населених пунктів. При цьому дозволено об'єднуватись у громади навколо також міст міськрайонного значення та історично створених колишніх районних центрів. Окрім цього, документ містить і ряд інших вимог, які стосуються кількості шкіл, лікарень тощо. Спочатку в нас було 7 територіальних громад, потім 6, потім 5, потім 4. Чому так? Кожен сільський голова, який сьогодні має певні доходи, хоче бути хазяєм на своєму місці. Бондарівка хоче бути центром, Горщик хоче бути центром, Ушомир хоче бути центром, Васькович з трьома кар'єрами хоче бути центром, Михайлівка хоче бути центром. І повірте мені, не просто було переконати, що саме в такому напрямку ми працюємо. На сьогоднішній день загальними зусиллями, когось переконавшись, а когось не до кінця, ми подали пропозиції, що Коростенщина буде ділитись на три територіальні громади. Умовно, Коростенська точно, Бондарівська і, зразу питання, Лісовщинська чи Іршанська? Таке об'єднання присутні сприйняли без особливого ентузіазму. Зокрема, начальник фінансового управління Людмила Щербанюк стверджує, що у такому вигляді об'єднання буде корисним лише для сіл та селищ. Ну, я рахую, що от нас, якщо взяти оці села, дійсно, у Берестовці, за рік це взагалі кінокомедія надходить. Для чого нам такі села? 11 тисяч за це, 46 тисяч у рік надходить таких доходів. І далі. Звісно, якщо вже об'єднуватись, з моєї точки зрення, з економіста, так треба об'єднати всю. Якщо ще Іршанського йде, ото була б громада. А якщо оцих забирати нам хвости оці, Полісся й то хотіло од'єднатися від Коростеня, що живе разом з Коростенем. Втім, даний розподіл на громади не є остаточним, оголосив секретар міської ради Віктор Ходаківський. Якщо воно відбудеться вдало, то користь від реформи отримають не лише мешканці району, а й нашого міста. Звичайно, якщо вже говорити в державницьким підходом, але щоб з вигодою для нашої громади, ну то тоді весь Коростенський район. Тоді, мабуть, оті північний схід, бідні громади, можливо, компенсували, ну, більш південний захід, більш розвинутий. Про те, який склад матиме Коростенська громада в результаті втілення в життя нових реформ, ми розкажемо у своїх наступних сюжетах.